40 років без водопостачання. Жителі сіл Нікопольського району відтепер зможуть отримувати воду, як питну, так і для технічних потреб. Для цього мешканці привозили її з міста і витрачали на транспортування великі кошти. Аби забезпечити населеним пунктам водопостачання, обласна влада виділила близько 84 мільйонів гривень. Збудували 34 кілометри труб, 10 водонапірних башт і встановили потужну насосну станцію. Впоралися з проєктом за рік. Цьогоріч на Дніпропетровщині також завершили реконструкцію трьох водоводів – у місті Синельникове, селище Романкове біля Кам'янського та у Софіївці. Безперебійне водопостачання тепер мають понад 70 тисяч мешканців області. Також тривають роботи на 11 водоводах – 7 будують, 4 ремонтують. Майже 18 тисяч користуються в районі привізною водою для населення. Це, як кажуть люди, що дуже накладно, бо тому що інколи вода, куб води привізної доходить і до 120 гривень. Тому розпочато в минулому році масштабні проекти з будівництва підвідних магістральних водоводів за ініціативи голови облдержадміністрації. Приїжджаєш, дитсадочок, дивишся, а де вода? Вони кажуть, у басейні. Воно дико дивиться, коли ти бачиш на території дитсадочка бетонну яму, в якій знаходиться вода, і звідки її треба або відрами черпати, або насосами качати. На слідуючий рік вже за місцеві бюджети сільрад виготовлюються деякі вигадані проекти на розвідні магістралі, те, що по вулицях. Тобі ж на слідуючий рік, як кінцевий результат, в кожній хаті буде, в кожній домівці у людини буде питна вода.